Працівники «Запоріжжяремсервісу» почали підключати нові пральні машини. Шелтер поповнився, зокрема, індукційними плитами, мікрохвильовками, бойлерами на 200 літрів і новою сантехнікою. Фахівці кажуть, деяка техніка давно потребувала заміни, оскільки вийшла з ладу. Також враховують і запити самих мешканців. Відремонтовано покриття підлоги загальною площею більше 70 квадратних метрів. Встановлено дві пральні машини, дві сушарки для білизни. Замінено сантехніку, змішувачі на кухнях та в санвузлах. І ці роботи вони не припиняються, вони тривають. Іде обстеження комунікацій, будівель, стану техніки, яка перебуває у містечку. Це модульне містечко розраховане на понад 500 місць. Нині тут отримали прихисток більш ніж 300 вимушених переселенців. Кожна родина мешкає окремо. Аби покращити умови проживання, міська влада за підтримки міжнародних партнерів оновлює побутову техніку у цьому шелтері. Ми встановлюємо саме в модульному містечку холодильники, пральні машини, електрочайники, індукційні плити, мультиварки, мікрохвильовки. В модульному містечку на сьогодні проживають родини, які внаслідок обстрілу 22 березня залишилися без житла. Тому кожному індивідуально в їх кімнати було надані мікрохвильовки, плити, чайники, мультиварки. Для загального користування холодильні камери, пральні машини, промислові. Мешканці модульного містечка розповідають, незважаючи на те, що мають усе першочергове для комфортного перебування, намагаються ще більше покращити свої умови проживання, адже для них шелтер став ніби другим домом. Родина пані Ольги мешкає в модулі сімейного типу з 2015 року. Жінка розповідає, придбали додатковий холодильник, адже одного для їхньої родини не вистачало. А ще оновили деяку побутову техніку, яка вийшла з ладу. В ванной мы купили машинку себе, и у нас потек бойлер, мы его сами поменяли. Вот. Для нас мы обустраиваем свой быт так, как в силу возможностей своих. То есть мы для себя более комфортные условия сами создаем. Администрация городка, они помогают, но они в данной ситуации помогают большинство вновь прибывшим, у которых сейчас оккупированы территории, либо разбитое полностью жилье. Им сейчас помощь более необходима. Мы-то уже немножко освоились. Також для зручності родина облаштувала навіс біля свого модуля. Він убезпечує від дощу, якщо пораєшся біля будиночка. Звели його з дотриманням усіх вимог безпеки. Адміністрація городка розрішила, тільки єдине було умова, щоб це були матеріали нелегко воспламінені, тому що модулі і так пластикові. Ми купили весь стройматеріал. І нам допомогли сусіди, і мальчики зробили цей навіс. Ольга розповідає, такі умови проживання цілком влаштовують, адже винаймати квартиру – дорого. В городке вполне хороші умови для життя. Все необхідне нам дають, обезпечують нас. У нас є вода, є світ постійно, у нас є тепло. Нам привозять гуманітарку, опять же. Видають регулярно і моющі, і продукти. Умови мені подобаються, і туалет віддільно, і душ. Мені подобається, що все в одному місці, і дітки можуть помитися, і спати є де, і тепло, і дуже гарно. Зробили поло в першому блоці, у нас це саме теж відремонтували. Якщо вдруг щось має, от зі світом там, або ще з чимось, вони допомагають обов'язково. Наступне, що просять придбати мешканці модульного містечка – духові шафи, аби готувати випічку. Адміністрація шелтеру пообіцяла розглянути таку можливість. Також нову побутову техніку отримають ще 9 гуртожитків для вимушених переселенців. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.